Вітаю на СІ4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супровича, а наша гостя сьогодні – представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Любов Нечіпорук. Вітаю вас. Вітаю, Оксану, вітаю шановних телеглядачів каналу СІ4. Майже 2 роки українці живуть в умовах великої війни, і ось цей час триває війна інформаційна. До яких методів даються росіяни і як ми відбиваємо, власне, їхні інформаційні атаки? Оксано, зараз справді ви дуже правильно сказали, що триває широкомасштабне вторгнення, війна. І росіяни вдаються не тільки до війни, воєнних дій на військовому, на фронті, так, на полі бою, а й в інформаційному фронті. І дуже важливо розуміти, що існує багато загроз і небезпек. І тому потрібно відповідально ставитися до споживання інформації. Величезна кількість фейків, величезна кількість дезінформації, величезна кількість інформації, яка спрямована розсварити, посіяти розбрат у нашому суспільстві і спрямувати свідомість громадян у деструктивному напрямку. Тому важливо обов'язково дотримуватися медіагігієни, я постійно про це кажу, на цьому наголошую, важливо зважувати, на якому ресурсі ви читаєте інформацію. Важливо зважувати, хто автор такої інформації. Важливо співставляти інформацію з іншими джерелами. Важливо довіряти саме офіційним джерелам. Якщо ви побачили інформацію, яка у вас викликає емоцію, на це також варто зважити, тому що от якраз фейки і дезінформація, вони дуже часто викликають в людей емоцію. Тому потрібно піти на джерела офіційних структур. Піти на ті ресурси, на ті медіа, відповідальні медіа, які роками працюють на медіаринку, так? І почитати, що пишуть, що кажуть про це вони. Якраз тут ми будемо говорити про відповідальні медіа, тому що той закон про медіа, який набув чинності уже навесні, з 31 березня, він якраз встановлює правила гри для різних видів медіа. Якщо такого поняття, як онлайн-медіа, в законодавчому полі раніше не існувало, то тепер онлайн-медіа підпадають під законодавче регулювання на рівні з тими, хто транслює контент як телевізійний канал, на рівні з тими, хто транслює контент як радіостанція. Є друковані медіа ще, є онлайн-медіа, є платформи спільного доступу до відео. І якщо говорити, знову ж таки, про законодавчі вимоги, ми говоримо про те, що в законі про медіа цілий розділ називається і спрямований на те, щоб регулювати діяльність медіа у період воєнного стану. Про що там йдеться? Про те, що в структурі власності медіа не може бути чи осіб, чи суб'єктів будь-яких, які мають будь-які стосунки з державою-агресором, чи це проживання, чи якісь фінансові зобов'язання, так, до держави-агресора. Закон про медіа ці речі абсолютно обмежує, і на медійному ринку України не може бути таких медіа-суб'єктів, чи телеканалів, чи радіоканалів, чи онлайн-медіа, чи будь-яких інших видів медіа, які би мали стосунок до держави-агресора. Цифрове мовлення. Чи вся територія Чернівецької області покрита ним? Особливо, що відбувається в прикордонних районах, чи з саме українським сигналом цифрового мовлення? Дякую, Оксано, за дуже слушне запитання. І якраз в час воєнного стану дуже важлива розбудова нашого українського мовлення. Чернівецька область – прикордонний регіон. Ми межуємо з Румунією, ми межуємо з Молдовою. І так, тривалий час у нас є проблемне питання, що не вся область покрита, зокрема, цифровим телевізійним мовленням, і не вся область забезпечена радіомовленням. До прикладу, якщо ми поїдемо в прикордонні райони нашої області і ввімкнемо на приймачі в автівці радіостанції різноманітні, то значна частина їх буде все ж таки не українським мовником. Що ми можемо в цьому випадку зробити? Так, наповнювати наш інформаційний простір якісним нашим державним українським мовленням. За цей період, насправді, за от буквально, будемо говорити саме про воєнний стан, про ось ці 2 роки, так, коли відбувається повномасштабне вторгнення, Національна рада справді вживає велику кількість зусиль для того, щоб от наше мовлення було ширшим,
з більшим охопленням території і, відповідно, з більшим охопленням нашого населення, нашим мовленням. Цифрове мовлення. Буквально нещодавно відбувся конкурс на визначення оператора, який, власне, відповідає за мультиплекс MX7. Нещодавно створений, це концертне радіомовлення та радіозв'язку. В нас в Чернівецькій області, якщо раніше з MX5 було два передавачі, в Чернівцях і в Новодністровську, і покриття, якісне покриття все ж таки стосувалося міста Чернівців і прилеглих районів, і міста Новодністровськ, де встановлений другий передавач, і також прилеглих районів, то зараз Чернівецьку область дооснастили ще двома передавачами. Це якраз оцей мультиплекс MX7, про який я кажу. Відбувалися конкурси, відбуваються конкурси на мовників у цьому мультиплексі, тому що там є 12 місць, тобто для 12 мовників, для 12 телеканалів або радіоканалів, які виявлять бажання мовити в цьому мультиплексі. І якщо на території України це фактично 150 передавачів, то два все ж таки є в Чернівецькій області. І ми будемо мати надію, і ми на це дуже розраховуємо, що територія покриття збільшиться. І, зокрема, в прикордонні також ми збільшимо оцю територію покриття. І відтак мовлення будуть забезпечені ті мешканці, які проживають в цих районах. А ще один важливий момент про радіомовлення. Зовсім нещодавно, 1 вересня, розпочала радіомовлення на своїй хвилі радіостанція в місті Новодністровськ. 24-годинне мовлення. Вони теж перемогли на конкурсі, здобувши цю частоту. І зараз вийшли до етеру уже в повному обсязі, з якісним контентом, з забезпеченням також свого слухача необхідною інформацією. Знову ж таки, важливо, що мовник забезпечує саме місцеві новини, розраховані саме на ту аудиторію, яка проживає у цій місцевості. І так само незабаром уже над цим працює також радіостанція СОК-ФМ з міста Сокиряни. Угу. Вони також на конкурсі здобули радіочастоту в місті Кельменці. І також незабаром 24-годинне мовлення, там розпочнеться радіостанція. І от в нас дуже багато звернень, насправді, з Кельменеччини, коли громадяни чи телефонують, чи пишуть листи, що їм бракувало саме українського радіомовлення. За ці майже два роки в Україні також з'явилося чимало альтернативних онлайн-джерел інформації. Це ті ж телеграм-канали з мільйонними аудиторіями. З чим це пов'язано? Чи не з відсутністю альтернативної інформації на центральних каналах, які транслюють, власне, переважно марафони? Я думаю, що коли ми говоримо про ось це розмаїття джерел, тут все ж таки йдеться про те, що час і технології не стоять на місці. І якщо 20 років тому простір медійний мав один вигляд, то зрозуміло, що зараз він абсолютно змінився, реалії змінилися. І ті, хто забезпечує цей медіапростір інформацією і сам попит на інформацію, і джерела, де люди шукають інформацію, безумовно, вони змінилися. І оте розмаїття суб'єктів медіа, про які я сказала, яке враховане нині законодавством, це якраз про врахування нинішньої ситуації і врахування цієї ситуації, яка може у нас бути через кілька років. Тому що, до прикладу, платформи спільного доступу до відео, як Ютуб, в Україні таких платформ наразі немає. В законодавстві вони для регулювання враховані, але станом на сьогодні у нас таких діючих суб'єктів нема. Тому щодо телеграм-каналів, ну, це взагалі таке дуже суперечливе питання, тому що якраз телеграм-канали законом про медіа не регулюються. І ми розуміємо, що походження самого телеграму дуже сумнівне. І ми розуміємо, що це швидше за все Російська Федерація. І ми розуміємо, що знайти відповідальну особу за телеграм-канал дуже важко, фактично неможливо. Телеграм-канал, власники телеграм-каналів, ті, хто наповнює ці телеграм-канали, якщо це медіа відповідальне, вони також можуть зареєструватися згідно закону про медіа. І є ті телеграм-канали, які справді зареєструвалися. І от такі
канали, вони якраз підпадають під регулювання, і з ними можна комунікувати. І вони дотримуються також норм закону. І якщо є певні зауваги і звернення споживача, вони також на них будуть реагувати. А це важливо, тому що якраз ми розуміємо, що на телеграм-каналах зазвичай відсутній зворотній зв'язок. А поскаржитися туди неможливо. Якщо образили якісь ваші погляди і так далі, теж неможливо з кимось скомунікувати, щоб на ці моменти була реакція. Так, ми розуміємо, що велика кількість населення споживає інформацію саме з телеграм-каналів. Так само в телеканалах всі чотири є телеграм-канал і в багатьох державних структур. І от важливо, знову ж таки, якщо ми вже читаємо інформацію в телеграмі, то послуговуватись тими джерелами, в яких ми впевнені, що вони подають саме ту інформацію, яка відповідає дійсності. А щодо онлайн-медіа і відповідальності за ту інформацію, яку вони публікують, цього року чимало онлайн-медіа отримали офіційну реєстрацію. Що це означає для самих медіа і для, власне, тих, хто їх читає? Онлайн-медіа справді вже почали реєструватися. Скажу те, що реєстрація онлайн-медіа, вона є добровільною. Тобто вони не зобов'язані проходити реєстрацію в Національній Раді. Можуть здійснювати діяльність без реєстрації, це законодавство не забороняє, але, до речі, в Чернівецькій області також є уже медіа, які зареєстровані як онлайн-медіа. А ви можете їхню кількість назвати? Наразі це одне медіа, і я знаю, що в Національній Раді також лежать уже документи, подані до реєстрації іншими медіа. Процес реєстрації справді розпочався, і в Чернівецькій області, наприклад, уже зареєструвалися 5 друкованих медіа. Так, вони мали реєстрацію раніше, згідно попереднього закону. Ось, але при кінцевими положеннями закону про медіа передбачено, що друковані медіа на період воєнного стану мають проходити обов'язкову реєстрацію і мають час до 31 березня, тому що зрозуміло воєнний стан, і теж ми маємо всі розуміти, хто у нас працює на медійному ринку. Онлайн-медіа, особиста моя думка, моє міркування, що все ж таки реєструватися варто. Чому? Тому що, знову ж таки, це прояв поваги до свого читача, до свого споживача. Друге, що важливо, якщо медіа зареєстроване, це є офіційний статус медіа. Що це означає? Що, по-перше, це забезпечення прав журналістів. Медіа, яке акредитується на певний захід і має офіційну реєстрацію, а в такій реєстрації відмовити йому не можуть. Якщо медіа не зареєстроване, відповідно на реєстрацію, на якісь офіційні заходи претендувати важко. Отже, офіційний статус, по-перше. По-друге, тільки зареєстровані медіа можуть брати участь у різноманітних тендерах на висвітлення діяльності, в укладенні різноманітних угод з державними органами, в програмах різноманітної підтримки з державними органами. Ще про онлайн-медіа хотілося б уточнити, як довго триває реєстрація і хто взагалі може подати цю заявку. Тобто, чи може це бути будь-яка людина, яка має, наприклад, свій сайт або сторінку і публікує там, власне, якусь інформацію, дописи? І чи не створює це загрози для професійних медіа, які роками працюють на ринку і зараз стають в один ряд, ну, по суті, з новачками? Стосовно реєстрації або особистих сторінок, або навіть YouTube-каналів, закон про медіа не забороняє реєстрацію особистої сторінки. Тобто, якщо в користувача є сторінка у Фейсбуку, чи так своя сторінка в Телеграмі, яку він наповнює, чи YouTube-канал, куди постійно викладає користувач контент, він може зареєструвати такий ресурс, як онлайн-медіа. Так, зареєструвавшись, він одразу підпадає під регулювання. Обов'язку такого ні, немає, тому що закон про медіа не регулює соцмережі, не регулює Телеграм, не регулює Ютуб. Стосовно оцієї перестороги, яким чином новачки, журналісти, так, чи не створює загрози для професійної журналістики, особисто я маю таку пересторогу внутрішню. Для мене поки що це питання викликає емоцію от так остраху на майбутнє. Ну, але знову ж таки, ми розуміємо, що
медіапростір – це процес динамічний. Ми розуміємо, що законодавство також на сьогодні не є абсолютно сталим. І тим паче, коли воно настільки ґрунтовно було змінене, ми розуміємо, що можуть бути питання подальші, які потребують коригування. І правки до закону ніхто не відміняв, так як, скажімо, закон про медіа набув чинності в березні, але в липні вже були внесені певні поправки. Так само, якщо певні питання, які були не враховані раніше, в робочому порядку випливатимуть зараз, то, звичайно, ці моменти будуть надалі враховані, і також робоча група обов'язково внесе правки, так подасть до парламенту і президенту на підпис. Тоді таке питання: як людям зрозуміти, якому ресурсу вони можуть довіряти, а якому ні? І як би ви оцінили взагалі рівень медіаграмотності, наприклад, на Буковині? Теж ми над цим постійно працюємо і говоримо про те, що дуже важливо, направду, забезпечувати людей тією інформацією, яка є якісною. І от навіть нещодавно був круглий стіл, де брали участь, зокрема, і військові ті, які воюють на передовій, але перебували в Чернівцях на відновленні, на лікуванні після поранення. І вони зазначають, що дуже важливо забезпечувати наших громадян відповідальною інформацією, тому що дуже важко відстоювати рубежі нашої держави там, де роками був інформаційний вплив держави-агресора. Тобто ми розуміємо, що йдеться про прикордоння з Російською Федерацією і розуміємо, що саме там надзвичайно важко працювати зі свідомістю людей. Тому що якщо роками був вплив держави-агресора, ми розуміємо, що з об'єктивністю зважування ситуації є велика проблема. В Чернівецькій області, в нас трошечки інший ландшафт взагалі. І все ж таки медіаграмотність, як на мене, вона є доволі високою. Але це теж та річ, той момент, над яким постійно варто працювати. І з дорослими людьми, і з дітьми, які навчаються і в школі, і в вищих навчальних закладах, важливо постійно цю медіаграмотність відшліфовувати, постійно її поновлювати. А яким чином ви кажете виокремлювати, яка інформація є правдивою, яка ні? Кажу, просто порівнювати з різних джерел. Зайшли на один сайт, почитайте на іншому. Подивилися на телеканалі, підіть ще на офіційний вебсайт органу влади. Перевірте, обміркуйте. І обов'язково тоді, пропустивши десь через призму свого розуміння, тоді ви отримуєте справді ту інформацію, яка є об'єктивною. А як ви моніторите самі мовники і чи були зафіксовані порушення серед мовників Чернівецької області у цьому році? Моніторинг мовників, якщо ми говоримо про аудіовізуальні медіа і про аудіальні медіа, тобто телебачення і радіостанції, здійснюється постійно. Тобто це ті медіа, які записуються і відповідно ці записи опрацьовуються 24/7, тому що, скажімо, коли йдеться про перевірку на мовні квоти, то це тижневі моніторинги. Тобто 24 години, 7 днів на тиждень здійснено запис, запис опрацьовано і всі моменти, які передбачає законодавство, прораховані. Так само йдеться і про провайдерів аудіовізуальних сервісів, також їхні мережі постійно переглядаємо на дотримання закону України і на розповсюдження тих телеканалів, які мали би розповсюджуватися відповідно до законодавства. Знову ж таки, на забезпечення універсального медіасервісу, тому що для кожного регіону затверджений перелік телерадіоканалів, які провайдер має надавати своєму споживачеві. Стосовно порушень законодавства в Чернівецькій області, скажу теж таку річ, що наші медіа надзвичайно відповідальні перед своїм споживачем. І з початком повномасштабного вторгнення ми спостерігаємо в етерах величезну відповідальність за той контент, який наші медіа розповсюджують. Починаючи від змісту цього контенту, так, завершуючи тим, що це все патріотичне, це все на підтримку Збройних сил України, це все якраз на розвиток медіаграмотності, це все завжди перевірена інформація. Наші мовники
телемовники, радіомовники 100% спілкуються в етері тільки українською мовою. А наші мовники забезпечують відсоток квот мовних також значно більше, аніж це передбачено законодавством. Тобто української пісні у нас значно більше, ніж отой мінімальний 40% показник, який мав би бути. Безперечно, певні якісь прогалини можуть траплятися. Але ці всі прогалини, вони усуваються в медіа дуже швидко. І якщо, наприклад, десь в етері є якийсь невеликий момент, пов'язаний з технічними процесами, також це все дуже швидко редагується і все виправляється. Тому станом на зараз, останніх 2 роки, немає якихось таких кричущих зафіксованих порушень, які би були створені зумисне. Кажу, наші медіа надзвичайно свідомі. А як перевіряється онлайн-медіа? Онлайн-медіа, вже сказала, що це є новий вид медіа в законодавстві. І станом на сьогодні моніторинг таких медіа, він буде здійснюватися за пасивною формою моніторингу. Тобто, якщо є скарга на онлайн-медіа, тоді таке медіа буде моніторитись. Безперечно, що всі ми читаємо різні медіа. І безперечно, що ми звертаємо увагу на наповнення різних сторінок. Тому це теж, я думаю, що є пасивним видом моніторингу. Але особисто я, читаючи наші місцеві онлайн-медіа чи друковані медіа, я не натрапляла на ті моменти, які викликають застороги в плані порушення нашого законодавства медійного. Тим не менше, якщо ці порушення будуть виявлені, то яка відповідальність можлива, зокрема, і для онлайн-медіа, і, в принципі, для інших мов? Закон про медіа розділив порушення можливі на 3 сегменти. Це незначні порушення і грубі порушення. Сама от санкційна система, вона дуже гнучка. І спочатку, якщо порушення є незначним, то до медіа намагатиметься регулятор достукатися приписами. Тобто, що це? Це повідомлення про те, що чи в етері, чи на платформі зафіксовано певне порушення і прохання вжити заходів з тим, щоб це порушення усунути. Ви, як медійниця, я думаю, чудово розумієте, що якщо порушення відбулося незумисною метою, звичайно, будь-яка адекватна навіть людина, вона на це порушення відреагує. Таких приписів для зареєстрованих медіа є 5. За 5 приписів, я думаю, також будь-хто на порушення зреагує. Для незареєстрованих медіа це 3 приписи. Після того, якщо медіа не відреагувало на приписи, регулятор вживає санкцію накладення штрафу. Теж залежно від виду порушення, залежно від виду медіа, залежно від того, зареєстроване медіа чи не зареєстроване, таких штрафних санкцій може накладатися кілька. А про які суми йдеться від і до? Якщо ми говоримо про значні і грубі порушення, то штрафні санкції складають від 5 до 10, від 10 до 15 мінімальних заробітних плат, а це в розмірі від 35 до 67 тисяч гривень. І за от значні порушення, за грубі порушення, перепрошую, це від 67 до 105 тисяч гривень. До яких викликів варто готуватися медійникам, зокрема і після перемоги? Ми розуміємо, що справді війна, закінчившись на фронті нашою перемогою, вона швидше за все не завершиться в інформаційному просторі. І ми розуміємо, що спроби держави-агресора, знову ж таки, зазіхати і на свідомість наших громадян, і як наслідок на нашу суверенність і незалежність, вона буде відбуватися і надалі постійно, так як це відбувалося роками раніше, впродовж десятиліть, століть, так воно буде і далі. Тому медійникам, я думаю, що наші медійники завжди до цього готові і завжди розуміють те, що дуже важливо тримати свій інформаційний фронт. І треба віддати належне нашим буковинським медійникам, що вони тримають цей фронт дуже достойно. Є ті наші медійники, які боронять нашу державу на передовій, їх багато, вони щоденно в окопах стоять за нашу Україну, а ті медійники, які
наповнюють етери, ті медійники, які наповнюють шпальти онлайн-медіа, ті медійники, які наповнюють шпальти друкованих медіа, щоденно дають відсіч ворогу на фронті інформаційному. На цьому все. Дякую вам. Дякую вам, Оксана. Отже, що коїться із медіасферою на Буковині та як змінилася робота мовників Чернівецької області із початком Великої війни, сьогодні дізнавалися у представниці Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Любові Нечіпорук.